Вчора ми приїхали, сьогодні 18 березня, приїхали в Польщу. Якраз йдемо розгружати бус. От чоловік, який нас зустрів. Відкрий другу дверку. Друга дверка. Оце все ми привезли з Малаги від Греко-католицької церкви. Так, зараз ми розгружаємо це, сортуємо все по палетах. Їжа, медикаменти. Базую. Медикаменти. От в сумки червоні з хірургічним. Мені наказували, щоб їх поставити наверх. Тут складаємо їжу, а тут дитяче. Вечоріє. Ось ми розгрузили майже буса. Скільки всього. Ми привезли. Це все наше. І що всередині є. Бус майже порожній. Славік. Дві останні коробки. Поставили. Так. Упаковка.